з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Сьогодні 113-й день війни Росії в Україні. На жаль, ми занадто дорого платимо за свою свободу. Щодня Україна втрачає сотні захисників. Це лідери, патріоти та люди майбутнього. Це біль, який з нами назавжди. Але впевнено тримаємо стрій за незалежність і цілісність України. І про головне на цю годину – далі. Сьогоднішня ніч на Дніпропетровщині минула спокійно, але ворог продовжує завдавати ударів по мирному населенню та інфраструктурі. Армія агресора гатить по житлових кварталах прикордонних громад з далекобійної артилерії. Вчора надвечір орки знову обстріляли Зеленодольськ та Велику Костромку. У Зеленодольську ракета з урагана влучила між багатоповерхівок. У квартирах повибивало шибки. Люди не постраждали. В Апостоловому поцілили по лісосмузі, тому сталося займання. Але рятувальники приборкали полум'я. Наразі територія громад засіяна касетними боєприпасами. Над їх знешкодженням і досі працюють піротехніки. А надвечір середи рашисти вдарили ракетами по Новомосковському району. Ворожі ракети вдарили по Новомосковському району. Там пролунало два вибухи, зруйновано будівельне підприємство. На щастя, люди не постраждали. Знищена будівля виробництва. Там сталася пожежа, її вже загасили. Для ліквідації займання було залучено 9 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Допомога надійде вже за тиждень, і люди отримають необхідні матеріали для ремонту своїх будинків, які зазнали пошкоджень через постійні ворожі обстріли. На Криворіжжі пройшла зустріч очільників тих громад, які найбільше потерпають через атаки окупантів, з представниками гуманітарної місії, що співпрацює з ООН. У Широківській, Апостолівській та Зеленодольській громадах багато потрощених осколками будинків, помешкань без дахів, вікон та з дірками у стінах. Тож люди найперше потребують шиферу, цвяхів, дощок, скла та нових вікон. Представники гуманітарної місії запевнили, доставлять будівельні набори якнайшвидше. Ми об'їжджали всі 33 будинки, на сьогоднішній день вже 34, де потребує там частково 10 шиферин, 5, 20 шиферин, там той плівку просить, там вікно просить, тобто вже 34 акта у нас є. Тобто це люди, які звернулись до нас по допомогу постройматеріалу. У нас є набори, які ми сюди привеземо, для того, щоб можна було миттєво реагувати на потреби людей, які потерпають від обстрілів. Те, що є в наборі, це тарпаулін, це буде брус, це буде доска, це буде плівка, це будуть штапіки, це буде пена монтажна. Це те, що вкрай потрібно зараз, коли воно нема даха у людини, зараз йдуть дощі, це вкрай потрібно. Опанувати нову професію завжди на часі. У Дніпрі стартувало навчання водіїв тролейбусів та трамваїв. Їм дають поглиблені теоретичні знання, а також протягом місяця практика. Освоюють нову спеціальність як дніпряни, так і переселенці. Заняття безкоштовні. Більше про це у наступному сюжеті. Зошити, ручка та уважний погляд. Так у Дніпрі проходить урок у школі електротранспорту. Тут готують водіїв тролейбусів та трамваїв. Навчають правилам дорожнього руху та як експлуатувати електротранспорт. Час навчання скоротився з 5 місяців до 3 місяців. Завдяки новому стандарту професійно-технічної освіти, який вийшов наприкінці 2020 року. Ми його підкоригували під свої потреби і зараз навчання по теоретичній частині проходить 2 місяці і 5 тижнів – це виробниче навчання безпосередньо на навчальному тролейбусі. У групі 20 учнів. Серед них і дніпрянин Андрій. Каже, що рік тому і не уявляв, що стане електротранспортником. Та своїм рішенням задоволений. Мені завжди подобалась техніка, мені завжди подобався руль. Вот. Тем более робота за рулем, скажем так, это робота в городе, робота на улице с людьми, скажем так, ну, относительно на улице. И как бы ты живешь, ты понимаешь, что ты живешь, ты не замкнут в каком-то офисе, в каком-то пространстве. Вот это мне больше всего прельщает в работе именно на большой технике.
Серед майбутніх електротранспортників і дівчата. Одна з них – Валерія Пікуліна. Дівчина родом з Донеччини. Евакуювалася до Дніпра ще в перші дні війни. Зараз освоюється за кермом тролейбуса. Каже, складнощів не бачить. Навпаки, хоче скоріше стати до роботи. Пробувала їздити, але не знаю, от на тролейбусах, навіть чим длинніше, от гармошка, їздить намного легче, чим на легковій машині. Ну, це для мене, я не знаю, чому так. А от як-то влюбилась в це все і не можу жити без цього. Було много різних робіт, різних спеціальностей, але де б не була, все одно душа лежить к рулю, к дорозі. У дніпровському електротранспорті кажуть, з початком війни майже 40 водіїв пішли на захист нашої країни. Тому є потреба в нових кадрах. Водителям трамвая тролейбуса можуть бути громадяни України старше 21 року, які прийшли в медицинську комісію на право управління автотранспортом, ну і пройти обучення в нашому учебному центрі. Наш учебний центр дає спеціальність водителі трамвая і водителі тролейбуса 3 класу. І вже отримав цю професію водителя трамвая 3 класу. Люди, ученики наші допускаються до здачі екзаменів в сервісному центрі МВД, і вони отримують права з категорії Т. Нині у лавах дніпровського електротранспорту не вистачає ще з півсотні працівників. Записатися до нової групи на навчання можна за телефоном 093 459 54 83. Дар'я Пшнич, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони тримають свій фронт і борються за кожну посмішку малюка. У Дніпрі аніматори влаштовують свята для дітей-переселенців. У розважальній програмі – хімічні шоу, ігри і навіть фокуси. Чи допомагає ця зброя зцілити травмовані душі маленьких українців – дивіться в нашому сюжеті. У дитячій кімнаті – іграшки та кульки, а в аніматорів із малечею – розмова про своє супергеройське. Таке оружие у чоловіка-паука. А далі у них за сценарієм і справжні випробування, що правда жартівливі. Суслики в лісу! Діти з завданнями впоралися, тож для них солодкі подарунки. Подарки чуть-чуть менше мамочі. Таке дозвілля словами не описати, каже маленька Аня з Маріуполя. Бо вражень від того чимало. Танцювали, на кулі становилися. Оце там мені подобається. І батуті. Хоч сама участі не брала, але не менш задоволена й матір дівчинки Тетяна. Каже, коли її дитина посміхається, і їй на душі тепліше. Вони якось відволікаються від того, що відбувалося, що було, розвлікаються, вже настраюються себе на краще, на все було добре, так все відлично. Про те, що ігри, фокуси та хімічні шоу у їхній розважальній програмі тепер ще як терапія, не приховують і аніматори. Кажуть, під час війни поставили собі більше завдань, аніж було в мирному житті. Щоб розкріпостити дитину, тому що нам можна витащити з нього емоцію, стару, ту добру, легку, просту, щоб він не боявся, а умел опять немножко отвлечься. Потому что они, собственно, в этот момент пугаются сейчас там любых звуков громких, да, там столпотворения людей. Намагаються розбудити добрі емоції у малих аніматори вже кілька місяців. За цей час для дітей-переселенців вони влаштували понад 20 свят у шелтерах. Працює команда із 6 людей. Ми працюємо на своєму фронті, допомагаємо дітям. Считаем это своим долгом, так как воевать мы не можем. Нас, например, не взяли там воевать. У нас такой костяк возник, там есть нескольких человек, которые готовы в любую секунду поддержать детей і виїхати в будь-яку точку міста. Воюватимуть на своєму фронті за дитячі усмішки й надалі, кажуть аніматори, поки не побачать, як малі і без їхньої допомоги всміхаються самі. Вже у мирній Україні. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Віддячило місто за безпеку. У Дніпрі переселенці висадили алею Павловній. 10 саджанців у якості вдячності за прихисток тепер прикрашають парк Новокадацький. Працівники парку кажуть, такі дерева посадили тут вперше. Вони родом з Китаю, розростаються досить швидко і вже за декілька років можуть стати заввишки 13 метрів. А довжина листя подекуди сягає до метра. Окрім цього, приємно квітнуть та не алергенні. Самі ж переселенці від такої ініціативи задоволені. Діляться своєю доброю справою, хотіли зробити подарунок Дніпру.
У нас очень цветущий Харьков, поэтому мы хотели бы точно так же внести свою лепту в помощь Днепру в этом приятном деле, что когда парки развиваются, когда город развивается, когда дети растут и видят красоту, хотелось участвовать в этом. Це інвазійна рослина, вона дуже рідкісна поки що для нашого міста, але ми сподіваємося, що вона дуже полюбляться нашим мешканцям. Ми всі знаємо, що в нашому місті зелені все ж таки не вистачає. І тут ще потужна промислова зона на Новокадацькому районі, тому забагато дерев тут не буде. І вони повинні бути і красивими, і корисними для нашого міста. І ще інформація наостанок. 16 та 17 червня автобуси номер 37, 43, 98 і 158 курсуватимуть за зміненим маршрутом. Маршрутки номер 37, 43 і 158 до зупинки в Торколюр Мед без заїзду на вулицю Семафорну, а 98 від проспекту Слобожанського через вулицю Любарського, Молодогвардійську, Самарський узвіз на Іларіонівську. Далі за маршрутом до селища Шевченка. Продовжуємо щодня наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Ми мужня країна, Україна!